Ні дня без ДТП. Сьогодні цю фразу можна почути практично від кожного пересічного закарпатця. Це й не дивно, адже люди доходять такого висновку, просто гортаючи стрічку у соцмережах чи дивлячись телевізійні новини. І справді, кожна п'ята-десята новина про автомобільну трагедію. Саме на цю тему, тему дорожньо-транспортних пригод, говоритимемо із сьогоднішнім нашим гостем. Гостем громадського контролю Олександром Копичуком, тимчасово виконуючий обов'язки командира батальйону управління патрульної поліції в Закарпатській області. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, навіть не володіючи інформацією про кількість аварій в нашій області, що сталося впродовж 2019 року, я припускаю, що така статистика є невтішною. Ось хотілося би дізнатися, що ж здебільшого стає причиною таких аварій? Ну, причиною таких аварій, в першу чергу, є недотримання водіями правил дорожнього руху, неуважність, стомленість при керуванні транспортними засобами. Тобто, водії не відпочивають, коли їдуть на далекі відстані, а це потрібно, тому що зменшується концентрація, реакція водія, і відповідно десь в якійсь критичній ситуації можна прийняти неправильне рішення, яке призведе до трагічних наслідків. Основна причина – це порушення швидкісного режиму, обгін на суцільній смузі, також порушення правил проїзду перехресті. Ось чи часто стає причиною дорожньо-транспортних пригод саме керування водіями у стані алкогольного сп'яніння? Ну, такі випадки є. Не можу сказати, що часто. От, наприклад, за 2018 рік ми маємо 97 випадків, де є ДТП за участі водія, який перебував в стані алкогольного сп'яніння. Порівняно в 2019-му ця цифра трошки зменшилася і становила 93 випадки. З початку 2020 року маємо поки що 3 випадки ДТП за участі водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Чи були фатальні? Слава Богу, не було, але тим не менше статистика по загиблих в ДТП досить невтішна, хоча і зменшується. Тобто за 2018 рік 34 особи загинуло в ДТП на території обслуговування управління патрульної поліції. У 2019-му ця статистика трошки зменшилася, відповідно кількість осіб, які загинули, складає 23. З початку року 2020-го поки що, слава Богу, цифра нульова, тобто людей, які загинули в ДТП, немає. І все ж таки, якщо до ДТП не дійшло, чи часто доводиться зупиняти таких водіїв і там проводити ці алкотести, чи як це правильно називається? Водіїв зупиняють досить часто, тобто за зміну, як мінімум, 5-10 тестів на алкогольне сп'яніння, особливо в нічний час, патрульні проводять. Десь бувають ознаки, якісь незрозуміла поведінка, яка дає підстави вважати, що водій міг вживати алкогольні напої. Деякі випадки підтверджуються, деякі ні. Але, тим не менше, можу сказати, що водії вживати алкоголь за кермом не перестали, хоча і зросла відповідальність за таке порушення. Тож, наразі якою є така відповідальність? Наразі відповідальність за керування в стані алкогольного сп'яніння карається адміністративно. Тобто, за перший такий випадок, який виявлений, водій понесе відповідальність у вигляді штрафу 10 200 гривень, також позбавлення права керування на рік. Якщо його спіймали двічі на протязі року, відповідальність вже буде складати 20 400 гривень і позбавлення права керування на 3 роки. Якщо ж він взагалі такий п'яничка за кермом і в третій раз його спіймали на протязі року, а такі випадки теж бувають, то відповідальність буде складати у вигляді штрафу 40 800 гривень і позбавлення права керування до 10 років. Наразі є прийнятий Верховною Радою закон про
криміналізацію даного правопорушення, який мав вступити з 1 січня 2020 року. Проте поки що не до кінця сформовано механізм притягнення до кримінальної відповідальності водіїв, які керують в стані алкогольного наркотичного сп'яніння. Відповідно, його відстрочили до 1 липня 2020 року, поки відбудуться організаційні питання, узгодження з законодавством, хто буде проводити такі огляди, хто буде притягати до відповідальності. Ну, ваша особиста думка, чи доцільний би був цей закон? Бо, як ви кажете, хоч, можливо, трішки зменшилися ці ДТП, але щодня 10, там, чи скільки ви казали, 15 таких випадків є, і, можливо, ця сума не занадто великою є, тобто водії не бояться і все ж таки знову сідають за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Ну, в принципі, сума немаленька, враховуючи заробітні плати громадян, плюс неможливість законно керувати транспортним засобом, якщо тебе позбавили права керування. Проте це не зупиняє водіїв. Я вважаю, що кримінальна відповідальність буде більш лякати людей, тому що це створить їм проблеми десь в майбутньому і при влаштуванні на роботу чи в тих чи інших питаннях. Але, як на мою думку, особисто, можливо, потрібно було зробити градацію. Тобто, наприклад, якщо водій там знаходиться в стані алкогольного сп'яніння і має в крові один проміле, то до одного проміле, то це адміністративна відповідальність, а якщо більше, то вже буде вважатися кримінальна відповідальність. В принципі, така практика застосовується в багатьох країнах Європи, розмежування адміністративної і кримінальної відповідальності. Тому, в принципі, я вважаю, що так би було правильніше. Ось ви почали говорити про проміле. Скільки таких проміле не ідентифікуються як нетверезий стан? Взагалі, до 0,20 проміле вважається, що водій не перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Якщо прилад патрульного або прилад в закладі охорони здоров'я, де водій теж має право пройти огляд на стан сп'яніння, показав вище, ніж 0,20 проміле, це все вважається, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. А якщо так спробувати перевести у хмільні або спиртні напої, ось 0,20 проміле, це там, не знаю, 100 грам, 50 грам вина? Це взагалі все дуже індивідуально, потрібно враховувати фізіологічні дані людини, тобто вагу, зріст, але так в середньому, якщо брати середньостатистичну людину, там, яка має вагу там, приблизно 75 кілограм, то 0,20 проміле – це приблизно один бокал пів-літра пива. Тобто, тут теж треба брати до уваги, коли проводиться тест, якщо це відразу після того, як водій вжив, то відповідно рівень буде більший. Якщо це десь через 2 години і далі, то рівень буде зменшуватися, відповідно, там менший показник буде. Зрозуміло. Ось тепер би я пропонувала перейти до теми автокрісел. Нещодавно був введений закон України про необхідність цих автокрісел для перевезення дітей в автомобільному транспорті. І днями трапилася аварія у селі Горбок на Іршавщині. Тут сталося лобове зіткнення легковиків. У результаті аварії постраждали двоє дорослих, а діти залишилися неушкодженими. Чи справді автокрісло є гарантією безпеки дітей? 100% гарантію ніщо не може давати при ДТП, тому що ДТП бувають різні. Якщо автомобіль знесе інший вантажний автомобіль, то там ніяке автокрісло не допоможе. Але в багатьох випадках дуже великий відсоток того, що як і паски безпеки, так і автокрісла унеможливлять нанесення тілесних ушкоджень при ДТП. Якої категорії вікової дітей вони стосуються? Вони стосуються дітей до 12 років або які не досягли зросту 145 см. На кожну дитину, відповідно, має бути автокрісло. На жаль, люди дотепер
досить безвідповідально відносяться до своїх дітей, перевозячи їх і на передніх сидіннях без автокрісел, і позаду в автомобілі, не вважаючи це якоюсь проблемою чи порушенням правил дорожнього руху. Угу. Ось із 20-го року вже, чи можете сказати, чи нехтують Закарпатті цим законом? Чи були вже якісь штрафні санкції, так би мовити? Штрафні санкції були, проте управління патрульної поліції поки що проводить профілактичні бесіди в основному, тому що не всі люди знають про те, що ввелися зміни до законодавства. Хтось збирає кошти на те, щоб придбати автокрісло, бо хтось має там двоє більше дітей. Десь з розумінням ставимося, але тим не менше, я думаю, що особливо після цих ДТП будемо жорсткіше реагувати на дані порушення і притягати водіїв до адміністративної відповідальності. Тому що діти – це наше майбутнє, і найгірша ситуація, яка може бути в поліції, в патрульній поліції, в поліцейського – це коли гинуть діти. Угу. Ну, а розмір штрафних санкцій? Якщо водія притягнуто вперше за рік, то штраф буде складати 510 гривень. Угу. Якщо це двічі за рік, тобто він не зрозумів свої помилки і далі продовжує порушувати, то штраф буде складати 850 гривень. Угу. Ось таке питання. В принципі, ми зрозуміли, що на кожну дитину має бути одне своє автокрісло. А як щодо громадського транспорту? До прикладу, таксі. Хто зобов'язаний відповідати за ці автокрісла? Чи людина, яка замовляє цей транспорт, чи все ж таки у таксі мають бути організовані умови для дітей? За це має відповідати водій таксі, тому що він є водієм і він відповідає за своїх пасажирів. Відповідно, якщо він планує перевозити пасажирів з дітьми, у нього має бути автокрісло. Наскільки водії таксі використовується, дотримується цього, я поки що не можу сказати, але вже бували випадки, де водії таксі відмовлялися перевозити пасажирів з дітьми, тому що не мали відповідних автокрісел або їх не повідомили про те, що планується перевезення дітей. Угу. Що стосується іншого громадського транспорту, то там йде регулювання іншими законодавчими актами, тобто маршрутні транспортні засоби, автобуси, вони не відносяться до регулювання цього закону. Угу. Ну, припустимо, все ж таки таксіст, скажімо так, передбачив одне автокрісло, а викликає його жіночка з двома дітьми, то краще йому все ж таки відмовити їй? Ну, звичайно. Звичайно, тому що персональну відповідальність понесе він. Пасажири не будуть платити штраф, буде платити штраф водій. Угу. Ну і наостанок пропоную вам сказати декілька порад водіям і пасажирам все ж таки, як бути в безпеці, пересуваючись автомобільним транспортом. Ну, по-перше, пристібатися пасками безпеки. Існує такий міф в суспільстві, що пристебнуті люди десь там при ДТП можуть загинути, тобто є в мене і знайомі, які кажуть, що, наприклад, якщо ти не пристебнутий, а автомобіль десь там перевертається декілька разів, то є шанс вилетіти з автомобіля і залишитися живим, аніж бути там стиснутим чи отримати смертельні тілесні ушкодження. Насправді це доведено багатьма краш-тестами і багатьма дослідженнями, що паски безпеки набагато знижують ризик загинути в ДТП. Це раз. Друге – це правильно розподіляти свої сили при керуванні транспортним засобом. Якщо відчуваєш себе стомленим чи в хворобливому стані, то краще за кермо не сідати, скористатися чи громадським транспортом, чи послугами таксі. Ну і, звичайно, дотримуватися правил дорожнього руху – це не перетинати суцільну лінію при обгоні, тому що не просто так намальовані ці білі полосочки на дорогах, а дійсно вони розміщені там, де
порушення цих ліній може призвести до ДТП. Угу. Тож, щиро дякую вам за такі цінні поради, за цікаву бесіду. Ну і, звичайно, будемо чекати ще на нашому телеканалі. Дякуємо. Так, а вам, дорогі телеглядачі, бажаю все ж таки бути уважними і пильними за кермом і справді дотримуватись правил дорожнього руху, діяти в межах закону, ну і, звичайно, берегти не тільки себе, а й оточуючих вас людей. До зустрічі!